Китай, який не буде присутній на саміті миру у Швейцарії цими вихідними, просто зараз лобіює свій мирний план серед світових урядів. Про це повідомило агентство Reuters після спілкування із 10 анонімними дипломатами. За їхніми словами, з наближенням саміту Китай активізував свою інформаційно-пропагандистську діяльність через зустрічі з іноземними високопосадовцями, які приїжджають з візитом, телефонні дзвінки та повідомлення іноземним представникам на китайській платформі WeChat. Москва, яку не запросили в місто Люцерн, назвала саміт марним. Китай, який має тісні зв'язки з Кремлем, каже, що не буде брати участь в конференції, оскільки вона не відповідає вимогам Пекіна, включно з участю Росії. Китай і Росія оголосили про безмежне партнерство всього за кілька днів до того, як президент Владимир Путін наказав вторгнутися до України в лютому 22-го року. Пекін стверджує, що він нейтральний у конфлікті та не постачав Москві зброю чи боєприпаси. Спеціальний посланник Пекіна у справах Євразії Лі Хуей минулого місяця відвідав Туреччину, Єгипет, Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати і зустрівся з офіційними особами країн, що розвиваються у їхніх посольствах у Пекіні, зазначили дипломати. Пояснюючи, чому він не буде присутній на саміті миру, Китай намагається залучити країни, що розвиваються, до так званого мирного плану з 6 пунктів, який він оприлюднив разом з Бразилією минулого місяця. У розмовах з країнами, що розвиваються, Китай не критикував саміт у Швейцарії і прямо не просив країни утриматися від участі, повідомили агентству пекінські дипломати. Але один з анонімних спікерів Ройтерса, поінформований про роз'яснювальну роботу, сказав, що Пекін говорив певним країнам, нібито саміт миру продовжить війну. За словами двох дипломатів, Китай говорив західним країнам, що багато держав, які розвиваються, поділяють його погляди на саміт миру. Я ж нагадаю, що саміт відбудеться уже завтра. Там низка країн, дружніх до України, планують обговорити формулу миру президента Володимира Зеленського і знайти шляхи до завершення російсько-української війни. Канцлер Олаф Шольц цього тижня достатньо чітко окреслив пріоритети європейської спільноти. Певну заяву він зробив під час спільної конференції з президентом Володимиром Зеленським, яка відбулася цього тижня у Берліні. Тож давайте нагадаємо собі. Путін має дати зрозуміти, що він готовий закінчити свою брутальну воєнну кампанію і відвести війська. Проте, можливо, вдасться показати шлях, яким можна покласти початок процесу, в котрому колись і Росія буде сидіти за столом. Коли настане час для цього, вирішить лише Україна. Але поки Путін буде безжально дотримуватись своїх цілів в цій війні, наш меседж буде таким. Ми не послабимо нашу підтримку для України. Ми надалі стоїмо непохитно на боці українців і українок. Ну і нагадаємо собі також, що важливі заяви звучать напередодні саміту миру на міжнародній арені. Російський диктатор Владимир Путін не має наміру зупинятися в Україні. Захід повинен прислухатися до його заяв, бо ж той говорить про війну проти НАТО. Про це заявив екс-командувач Центрального командування США та екс-директор Центрального розвідувального управління США генерал Девід Петріус. За його словами, західні союзники України повинні робити більше для перемоги у війні з Росією. Війна в Україні може поширитися на регіон, якщо Путін досягне успіху в Україні. Він не зупиниться в Україні. Молдова, очевидно, буде наступною. Після цього це може бути Литва або одна із інших країн Балтії. Реальність складна, і це ще одна причина, чому ми повинні робити все можливе, щоб допомогти Україні всіма можливими способами. Він також зазначив, що одним із важелів, який допоможе Україні перемогти Росію, це розвиток власних технологій. У приклад він навів знищення нашими дронами третини Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну і на завершення цієї теми саміту миру, на який ми зараз усі чекаємо, я б хотіла вкотре нагадати цитату українського президента Володимира Зеленського. Він чітко і просто описує складники миру, справжнього миру на українській і європейській аренах. Напевно, ви пам'ятаєте, що всього лише за рік-два до падіння Берлінської стіни ніхто не передбачав, як швидко це може статися. Декому здавалося, що стіна назавжди, але її не стало. І це залежало від лідерства політиків і від волі людей. Тільки від цього.
Так само зараз декому здається, що Путін назавжди і що війні немає кінця. Але це не так. Все це ілюзія. Ілюзія, яку можна розвіяти лідерством, можна розвіяти рішеннями, можна розвіяти успіхом.